Ай-яй-яй. Дорогі батьки, гості, дорогі дітки, сьогодні ми зібралися на дуже гарне свято наших мам. У кожного в житті була мама, є мама, і це найдорожча людина, яка є у цьому світі, для кожного з нас. Тому і для мам ми починаємо сьогодні наше свято. Немає щастя більшого для мами, як в дивосвіт вести своє дитя і захищати серцем і руками малу й тендітну свічечку життя, що проминилась вічно, не вгасала, несла у всесвіт світло і тепло, та щоб дитина добру долю мала і в щасті й радості дитя зросло. Молитву шепче трепетно густами, у Бога просить за своє дитя і захищає серцем і руками малу й тендітну свічечку життя. Свято вас, дорогі мами! Починаємо наш концерт. І тебе, мамо, світ ідуть дороги, і з тебе починається життя. Усі стежки від рідного порогу ведуть своїх дітей у майбуття. Матусю, мила, найрідніша в світі, ти наше сонце, щире і ясне, ти дбаєш, щоб завжди були наситі. Твоя любов, дитин, не мене. Ти вчиш дітей, виховуєш щоднини, у світ ведеш і думаєш про всіх. Найбільше щастя мати для дитини, її любов і ласка, щирий сміх. Ти наше сонце лагідне, привітне, від тебе ласка, щедрість і тепло. Нехай сьогодні усмішкою квітне твоє лице, щоб радісно було. День матері і день весни ясної, квітує травень, бджілкою дзвонить. День матері, Мадонни Пресвятої, для тебе пісня, хай у світ летить. Стали на пісню. Спасибо.
вдавати і ніколи не поспішати. А от свято матері почали люди відзначати не так уже й давно. А було це так. Анна Джаред аналізує духовний стан. Так багато знаєте. А нам учителька розказувала. Звісно, учителька. А от ви мені скажіть, якими ранніми словами ви називаєте свою маму? Мама. Мамусенька. Ленька. А ми навіть таку пісню знаємо. Чарівні завдання можемо заспівати. А заспівайте. Так, ми тільки заспіваємо. Дуже гарно. Повісти, ви ж діти спайте тут заспівати. Спайте на своїй. Придумувала ім'я, дарувала сотні чарівних казок, розповідала різні історії, співала пісеньки. Кожна мама і зараз мріє про те, що її дитя буде найкраще, найрозумніше, найдобріше. Бо людина починається з добра, із ласки, щирості і любові, із теплоти, що є в кожному слові. Людина в світ приходить для добра. Щоб у світі цим добром творити, вам зрозуміти, діточки, пора, що в серденьку з любов'ю треба жити. А зараз ми пограємо у дуже цікаві ігри. До себе я не давайте. Вставай, пишіть, про що ти мрієш? Що ти хочеш? Ну, мав, знати вам. Ну, якщо ти мрієш?
виросла. А мама думає, що дитина її мріє закінчити відмінно школу. Так, парайте писала на червоних листочках. Дитина мріє. Я мрію стати міліціонером. Мама думає, що дитина мріє закінчити школу, щоб купити нову велику машину. Варенька писала на зеленому листочку. Дитина мріє. Я мрію кінчити школу з медаллю. А мама думає, що дитина мріє про похвальну грамоту і про новий велосипед. Майже співала. Парайка писала на фіолетовому листочку. Дитина мріє, я мрію полетіти в космос. А мама думає, що дитина їй мріє гарно закінчити школу, купити лазерний пістолет, стати бізнесменом. Можна з сім'ї, можна з різних, то що лучше, з різних сімей береться. Правила гри такі. Чоловік повинен якнайбільше сказати ласкаве слів дружині. Таким днем треба... Так, голосно, щоб усі чули. І раз, два, три. Діти, поможе комусь? Слова гарні для жінки, ну як? Моя кохана, ну ще що? Правильно, діти, помагайте. Яке найкраще слово, хто знає, придумує руки. Давайте, діти, давайте бути хлопчині. Ось для жінки, давайте ласкаві слова. Хто знає ласкаве слово? Ось скажи, діти, ти кажете слово. Кохана. Чули? Отак. Дітки, ще яке слово? Будь ласка. Люба. Кажи. Люблю. Люблю. Отак. Мила. Мила. Ще? Чарівна. Чарівна. Отак. Кажи. Найдорожче. Ще? Лагідна. Ще, діти, ще? Красива. Красива. Діти, найбільше, шановні гості, найбільше слів все-таки Діма для своєї мами сказав. Люба, прекрасна, мила, чарівна, рибонька, лагідна. Але мріє у кожної людини. І дуже часто про неї нікому не розповідають. Щоб не сполохати, не злякати. А то говорять люди, що коли про неї комусь розповісти, то вони можуть не збутися. Тому не треба нікому говорити про свої мрії. Хай вони живуть у серденьку, хай потрохи наближають дощу і тепла. Людині ще треба на білому світі, щоб мрія висока у серці жила. Для своєї мами приготував вірш Діма Новосад. Найкраще в світі ти, моя матуся, я твій синочок, я твоє дитя. За тебе я щовечора молюся і за здоров'я, і за твоє життя. Бо тільки матінка, матуся наша мила, нас мудрості і доброті навчить і дасть маленьким нам могутні крила, щоб ми могли до мрії долетіти. Молодець, дякую. Наша мрія, Бог.
Я вчора вийду до хати, дитятко полистать своє, без мене дякую за свежу. А сон, який йому присниться, мале дитя вночі боїться і дожидається мене. А я дитятко обніму, шепчую казку, пригортаю, інколи з колою співаю, запрошую Україну сні. А зі мною співають колискової мами і бабусі, пригортаючи своїх малят до грудей і зичать їм здоров'я і щасливої долі, і спокійних снів. А діти, коли виростають, вони самі співають ці чарівні колискові пісні своїм молодшим братикам і сестричкам. А ви хочете поспівати? Дітки, хочемо поспівати колискову. Слухайте, дівчинки, виявляючи. Тобі пишу свої вірші, і це усі ти.
найкрасивіше, у тебе сонечко в душі. Ти найдобріша, рідна мамо, ти все прощаєш дітлахам. Тобі, матусенько, так само, я всю свою любов віддам. Ти з нами поруч, в хаті тихо, так затишно і добре нам. Є місце радості і сміху, веселих віршок і казка. Коли ти поруч з нами, ненько, нічого в світі не... Коли маленького тебе матуся рідна обнімає, покаже небо голубе. Або у темні в небі зорі, що кличуть у далеку путь, поля безмежними лозорі, що в казку нас малих ведуть. Всему нас матінка навчає, щоб добрі, чемні ми були, любов'ю щиро зігріває, щоб ми в цей світ людьми йшли. І вчиться ж ти добро творити, веде за руку майбуття. Ну як же маму не любити, вона ж мені дала життя. Вона ж мені цей світ відкрила, чарівний залубежний світ, дала мені малому крил, щоб я відправити в політ. Любов над нами сонце світить, ми гріємось в її теплі, вклонімо вдячно мамам діти, не всесенько, аж до землі. І від своїх дітей, вони вас щиро і віддано люблять. Вони для вас заспівають пісню, в якій звучатиме найвища любов дітей до матері. А зараз вам пісня. Oh,
його складіть і думайте. Добре, забирайте з тобою. Дякую.
жартом може насмішити. Люблю веселий, в житті тайний сміх. Я сонечком серця вам наповняю, і задоволення та щастя теж несу. Потрібне всім, про це я добре знаю, бо за життя приношу лиш красу. Люблю я дуже, щоб іскрились очі, і щоб життя вас радістю цвіло. Як бачите, веселими вас хочу, щоб серце проминилося тепло. Я радість, як без мене жити? Тому й прийшла сьогодні я до вас, щоб свято матері вас розвеселити, подарувати вам веселий сміх. А тепер можна приступати до Thank you.
почуттів таких нас світліє. І хочеться творити щось нове, і хочеться добро усім робити, назвати кожного і рідним, і дорогим. І прагну я чарівний світ любити та жити у гармонії з ним. Сьогодні свято мами дорогої, а мама є у всіх або була. Вклоніться ж всі до матінки святої, бо кожному вона життя дала. Та ж для що народила нас, моя найкраща в світі Україна, і ми полку любов у добрий час. Вітчизно наша, рідна Україна, ти йдеш дорогою до щастя і весни. Тебе ми любимо так віддано і вірно, маленькі, щирі, дочки і сини. Верби і калини, і рушники у стінах на стіні, у квітах на стіні. І вербисна любов до України, і та колискові мамині пісні. Ти наша мати, рідна Україна, в твоїх садах щебечуть солов'ї. Ти нас наймиліша і єдина, бо маленькі паростки твої. Прийми від нас велику любов і сину, дитина кожним серцем твого мовля. Бажаємо тобі добра і щастя, і миру, бо у нас моя найкраща дорога земля. Коріння наше тут, на Україні, і предки всі лежать у цій землі. До тебе, матінко, всі єдині, і прадіти, і діточки малі. А є ще чекай, зараз пісеньку виконаємо, пісеньку, а тоді яка пісня? Стереж ти, сину, вияжиш дорогу, вияжа з тобою, пізнані тривоги, за тобою завше будь мандувати, очі материнські і
Матір Божа, для світу єдина, ти заступниця наша свята. Доля в тебе була непроста, народила ти Божого Сина. Матір Божа, свята єдина, перед іменем чистим твоїм, перед образом нам дорогим, опускаємось ми на коліна. Ніж глибока я, тихо сплять сади, тільки ти не спиш, мамо моя, чую шепіт твій, у молитві твоїй все промовляєш ти, ім'я моє, сивина уже. Знаю, мамочко, що то все ми, часто ранимо, душу не думавши, тихо ображена, плакала ти. Що робив би я, моя мамочко, якби в світі цім був я один, мамо, ти мене до Бога привела, церкву Господню водила мене. Так пройшли роки, ось і виріс я, та церкву Божую не покидав. Дякую тобі, моя мамочко, по молитвах твоїх монахом я став. Пам'ятаю я, як було колись, як молилась ти, та й за мене, та пройшли роки, мрії твої збулись, тепер до Господа я молюсь за тебе. Та пройшли роки, мрії твої збулись, тепер до Господа я молюсь за тебе. Засвідчує вірна в простері Божій, до столу вечеря ти кличе нас мати, і грігить теплом її очі. Не стільки любові і щирої ласки, і лються рікою чарівні слова, а ми потрапляємо до мудрої казки, що лиш у дитинстві такою бува. А наша матуся усім догоджає, щоб добре і затишно. Ми йдемо в'юнкою, і сонечко сяє для всіх. Як добре нам гомоніти, співати у двох пісень і білому світу радіти, зустрічати, п'ючи кожен день. Здається, так завжди буде, і щастю немає меж. Та все ж помиляються люди, і я помилялась теж. Всього їй не розказала, зробити не все змогла, найкращої пісні не склала. А мама назавжди пішла, тому ви часу не гайте. І доки ще мама жива, найкращі пісні спів складайте. Кажіть найтепліші слова. Вона найрідніша людина, на крила дітей підніма. На цілій землі єдина, і кращої в світі немає.